На Україні! Раза! Україна! Раза! Браво! Йоп! Рош! Один! Два! Один! Два! Два! Людь! Сила! Людь! Сила! До цього я займався пригоном авто. Коли почалася війна, автомобілів 15 особисто, звісно, ЗСУ. І ще коли почалася війна, в третій день хотів йти. Хотів йти взагалі в Азов. Але знайомий в мене працює в поліції, каже, що є дуже хороший батальйон, буде хороша підготовка, будуть хороші, відповідно, хороші кадри. Вирішив піти сюди. Здав фізо, тести, пройшов мій догляд. І зараз тут проходжу навчання первин. Втягуємося, працюємо, привикаємо до графіку. Хочеться б допомогти відвоювати нашу землю від цієї нечисті. Командир розводів, розвивши особового складу заняття. Вільно! Мене тато служить. У мене є така мотивація, щоб теж допомагати. Ну і піти по кроках свого тата. Ну, якби не проти, сказав, що ну, хочеш, вчися, пробуй. І зараз почався набір, я рішився, щоб так же само захищати свою країну, щоб нарешті це все закінчилося. Там просто виконується. Я шукав щось собі подібне, куди піти, куди податись, такий час складний. І я почув слоган перетворився в свою лють на зброю. Ну, як кожного українця, в мене всередині лють. Така неймовірна до цієї нечисті, та, що пішла на нашу землю. І от я, не вагаючись, вибрав саме людь. Це і національна поліція, і якби такий елітний спецпідрозділ формується. Хотілося б долучитися, і ось я тут. Маю дружину, двох діток, 7 років, 5 місяців. От тому, може, мене і потягнуло в людь, тому що моя дитина народилася в часи війни. Тобто я 23 лютого дізнався, що я вдруге стану батьком, і 24-го всі знаємо, що відбулося. Ну, по-перше, рівень підготовки є різним, і є люди, які вже з досвідом. Той матеріал, який ми їм викладаємо, це якби трошки їм знайомий. Деякі вправи вони пригадують, вони вже це виконували. Є люди, які перший раз займаються таким предметом, як тактична медицина. Моя задача – донести програму, яка їм необхідна для подальшого виконання своїх обов'язків, виявити сильних людей в цьому напрямку. І люди, які потребують більшого роз'яснення. Працювати на відстані 300 метрів. Цілитися відстані 100 метрів, чуть-чуть знижуєте ціль, і воно буде піднімати його чуть-чуть вгору, і вас буде кучно, має негати дати до треба. Вони повинні професійно поводитися зі зброєю, тобто, щоб в них не виникало ніяких труднощів, а якщо вони будуть виникати, щоб вони могли дуже швидко їх ліквідувати і привести їхню зброю до хорошого, до нормального бою, до якісного та ефективного. Де команда вам? Бойовий заряджай. Значить, приєднали магазина, взяли з запобіжника, дослали. Тільки тоді вивели. Щоб ми швидше це все робили, ці всі комунікації. Вогонь. Плавний спуск. Дергай автомат, плавний спуск. Є люди, які раніше тримали зброю в руках і з досвідом, є люди, які взяли їх вперше. Тому ми починаємо працювати з деяким з нуля, дехто щось для себе повторює, але в загальному люди дуже зацікавлені в цьому. В кожного з них дивишся, горять очі, вони хочуть з зброєю працювати, тому що розуміють, яка ситуація в нас в країні сталася. І тому навички, якщо їх немає, навіть вони їх здобувають з кожним днем. Випльовуй. Людь сила.